Мы возвращаемся в студию, у нас появились новые гости. 31 октября Украина внесла в Третий комитет Генеральной Ассамблеи ООН обновленный проект резолюции по правам человека в оккупированном Крыму. С авторами этого документа выступило 34 страны. Голосование запланировано на конец ноября, а после этого, предположительно в декабре, эта резолюция будет вынесена на голосование в Ассамблее. Напомню, что прошлая резолюция, которую проголосовала Генеральная Ассамблея ООН, Третий комитет, она содержала такие формулировки, как «Крым – это оккупированная территория, Россия – страна-оккупант». Вот о том, что нового в этом проекте резолюции, мы поговорим с нашими гостями. Наталья Берицер, эксперт Института демократии имени Пилипа Орлика, и Маріана Беца, прес-секретарь МИДа України. Доброго дня. Доброго дня, пані. Я хочу, щоб ми тут трошки показали нашим телеглядачам промову пана Клімкіна, а потім, після цього, ми повернемося в студію і продовжимо. Ця резолюція має засудити дії Росії щодо недопуску міжнародних організацій і гуманітарних організацій до окупованого Криму. Вона має однозначно закликати Росію виконувати рішення Міжнародного суду ООН в Гаазі. Ну, от нова резолюція, щось неймовірне. Пані Маріано, це до вас питання. Що принципово нового в цьому документі? Перш за все, хотіла би дійсно сказати, що це оновлена резолюція, навіть не стільки нова, скільки оновлена резолюція. Проєкт резолюції, який будується на нашій резолюції, яка була ухвалена Генеральною Асамблеєю ООН минулого року, в грудні минулого року. Вона відрізняється чим? Вона містить три ключові моменти. Перш за все, це один з елементів деокупації Криму, тобто надання допомоги Україні і підтримці України в деокупації Криму. Друге, вона містить чіткий заклик до наших партнерів надавати нам допомогу також в запровадженні моніторингової місії до окупованого Криму і в тиску на Російську Федерацію. По-третє, вона містить заклик до Російської Федерації забезпечити виконання наказу Міжнародного суду ООН, який був ухвалений в квітні цього року щодо тимчасових заходів, в тому числі відновлення роботи Меджлісу. Але дуже важливо розуміти, що в нас при поданні цієї резолюції були якби тактичні завдання і стратегічні завдання. Якщо брати тактичні завдання, то це перш за все безперечно засудження всіх тих кричущих прав людини і порушень прав людини і основних свобод, які існують в окупованому Криму. Це, безперечно, наказ Міжнародного суду ООН, тому що це новий елемент за цей рік, тобто його потрібно виконувати, і Росія його не виконує, тобто вона фактично ігнорує припис Міжнародного суду ООН. Це, безперечно, питання запровадження моніторингових місій і, безперечно, надання тематичних звітів. Що це мається на увазі? Дуже важливо на виконання попередньої резолюції управління Верховного комісара ООН оприлюднено 25 вересня надзвичайно важливу доповідь про стан ситуації у сфері прав людини в окупованому Криму. Це дуже сильна доповідь, надзвичайно об'єктивна, яка містить абсолютно чіткі сигнали, що це окупація, що це незаконна анексія, що абсолютно відсутні будь-які свободи на території Криму. І нам потрібно, щоб ці доповіді вони продовжилися, тому що для нас це доказова база, наприклад, в тих же міжнародних судах. Це такі тактичні завдання. Якщо говорити про більш стратегічні завдання для нас, для України як для держави, то подання такого проекту резолюції, перш за все, містить на меті тримати питання окупованого Криму на порядку денному, міжнародному порядку денному. Це дуже важливо, тому що зараз багато дуже геополітичних подій. Це і Північна Корея, це і інші питання. Це дійсно дуже багато подій відбулося за цей останній рік. Тому нам надзвичайно важливо тримати це на порядку денному. Друге, це мобілізація міжнародної підтримки і міжнародного тиску на Російську Федерацію, в тому числі і санкційного тиску. Це надзвичайно важливо. Третій елемент – це, звичайно, персональна відповідальність, визначення персональної відповідальності тих осіб, які вчинили злочини на території окупованого Криму протягом цього періоду. І, звичайно, для нас все рівно залишається ключовим – це допуск міжнародних моніторингових місій, щоб вони мали
можливість там працювати, там фіксувати всі ці злочини, які скоює Росія. Тобто, якщо говорити коротко, це є певні тактичні завдання і стратегічні. Але для нас надзвичайно важливо ухвалення цієї резолюції, і питання не в голосах. Ми розуміли, які ризики. Ми розуміли, що дійсно може бути абсолютно велика вірогідність, що голосів може бути менше, тому що багато чого змінилося. Росія продовжує пропаганду, продовжує шантажувати, тиснути на багатьох партнерів, на багатьох країн-сателітів, скажімо так. Але ми усвідомлюємо це, я відверто про це говорю, що ми свідомо на це пішли. У нас набагато сильніше мова цієї резолюції, термінологія. Наприклад, до 2016 року ніде майже не використовувалося в рамках ООН термін незаконна окупація Криму. І нам вдалося саме цією резолюцією, попри те, що багато критикували, що не так багато голосів, а це було 70, це велика кількість голосів для правозахисної резолюції. Тому зараз нам теж важливо зберігати цю тенденцію, зберігати цю термінологію, щоб тепер чітко вона використовувалась в документах ООН. Це надзвичайно важливо. Тобто фактично ви спираєтесь, дивіться, оце важливо, тому що з самого початку, коли ми починали працювати на міжнародній арені, ухвалюючи ті чи інші, вимагаючи ухвали тих чи інших документів, з російської сторони нам постійно відповідали, що це, мовляв, тільки слова, що це не має значення, ну і що, Росія не буде виконувати. Зараз ми бачимо, як крок за кроком резолюції слова стають більш жорсткішими. І, до речі, російська агенція ТАСС написала про те, що ця резолюція, що, мовляв, Україна готується до трибуналу по Криму. Я, от, пані Наталя, це до вас питання. За словами представника України пана Єльченка, в цьому документі мова буде йти в тому числі і про те, що між Україною і Росією є міжнародний конфлікт, міжнародний військовий конфлікт. Тобто це визнання на міжнародній арені факту війни. Так, це ще прокурор генеральний в своїй доповіді також в грудні зазначив, що було надзвичайно важливо, що це не якийсь внутрішній конфлікт чи громадянська війна в Україні, а саме збройний конфлікт між Україною і Росією, причому і в контексті Криму також, а не тільки стосовно Донбасу. Це надзвичайно важливо. Ну, а стосовно цієї резолюції, оскільки пані Мар'яна вже фактично вичерпний аналіз дала, мені б хотілося б тільки таке зауважити. Я дійсно вважаю, що не тільки закріплення, уявлення про те, що Росія анексувала Крим і є державою-окупантом, що надзвичайно важливо, але що це стимул для подальших дій України. А саме, як країна-окупант, Росія має нести повну відповідальність за Четвертою Женевською конвенцією про цивільне населення на окупованих територіях. І на відміну від двох конвенцій, по яких позов Україна проти Росії поданий, мені здається, що по цій конвенції Женевській, яка є основою основ гуманітарного права, і яку Росія ратифікувала, так само як протокол до неї перший, довести оце порушення і міжнародну відповідальність за це порушення абсолютно конкретних статей Четвертої Женевської конвенції значно легше. От це важливо. Якщо ми фактично намагаємося внести в міжнародний документ ООН факт визнання військового конфлікту, по-друге, Женевська конвенція, це конвенція по гуманітарному праву, але вона про воєнні злочини. Тобто фактично ми рухаємося поступово до того, що всі ці так звані герої Кримської весни, вони стають військовими злочинцями на чолі з паном
Владиславом Путіним. Чи так це? Чи правильно я розумію, про що ми зараз говоримо? Я кажу трохи про інше. Була довгий час тенденція зосереджуватися на конкретних окремих порушеннях індивідуальних прав людини в Криму, ну, певною мірою на Донбасі, хоча там складніша ситуація. Значить, я сподіваюся, що Україна зробить наступний крок стратегічний, тобто подасть третій позов до Міжнародного суду ООН, оскільки саме останнім часом накопичилося дуже багато конкретних свідчень. Незаконний призов, причому, пані Мар'яна, це до вас, я уважно вивчала тексти, оригінал 4-ї Женевської конвенції і український переклад, в якому чомусь відсутня важлива позиція. Заборонен не тільки призов, но і агітація і будь-які дії, які можуть стимулювати такий призов. Зверніть увагу. Це проекція резолюції ви маєте на увазі? Я маю на увазі Чи саму конвенцію? 4-ту Женевську конвенцію, статтю про призов. Треба додати цієї позиції. Пані Ну, просто не буду переліковувати статті, але там дуже чітка доказова база цих порушень. І дуже хотілося б, щоб Україна цим належним чином скористалася. Ну, оце дійсно це до вас питання, пані Мар'яна. Чи на ваш погляд колись ми отримаємо можливість, чи подамо ми той позов за порушення 4-ї Женевської конвенції, тому що ми ж розуміємо, що в Криму фактично немає російське законодавство, яке застосовується до українських громадян. Це є злочин, паспортизація, злочин, призов в армію, злочин, Абсолютно. агітація серед дітей, злочин. Фактично, якщо ми відкриваємо Переміщення на територію переміщення. Російської Тобто, фактично, коли ми Федерації. відкриваємо Женевську конвенцію, а потім відкриваємо стрічку новин по Криму, ми розуміємо, що кожен пункт злочин. Колись чи можемо ми розраховувати, що такий позов буде поданий? Я чому питаю? Тому що перші оці два позови по двох конвенціях по расовій дискримінації, і там же ж було питання, що ми насправді не завлікались часом, що Україна виконувала всі вимоги, щоб, подавши цей позов, мати можливість його все ж таки виграти, на відміну від Грузії, яка свого часу дуже... Щоб не було процедури. Щоб не було питань, процедури. так, От це в мене важливо. питання, от ця резолюція, яку зараз ми домагаємося, нова, уточнена, це от і є ті самі процедурні питання? Ні, тут є два аспекти. Ми перш за все говорили про міжнародний збройний конфлікт. В принципі, сам факт закріплення в конвенції, в резолюції окупації і анексії, це вже говорить, що є міжнародний збройний конфлікт. Тобто там не повинно бути обов'язково прописано, що міжнародний збройний конфлікт існує між Україною. Тобто сам факт навіть в минулому році, коли ми закріпили в проекті резолюції і потім вже в ухваленні резолюції, нам вдалося все ж таки протягнути, я б так сказала, дипломатичними зусиллями, тому що це було надзвичайно складно. Це формулювання, що Росія є держава-окупантом, це вже говорить про те, що існує міжнародний збройний конфлікт, на додаток до численних доповідей правозахисних організацій. От пані Наталі правильно сказала, була попередня доповідь прокурора Міжнародного кримінального суду, це інший суд в Гаазі, який говорив також, що є абсолютно міжнародний збройний конфлікт між Україною і Росією. Тому це фактично і це є. Ми також посилили цей проект резолюції, який ще буде розглядатися в третьому комітеті в середині лютого і листопада, я перепрошую, і в грудні буде голосування вже на Генеральній асамблеї ООН. Тобто може бути зміна, але ми також, звичайно, туди внесли і положення щодо Женевських конвенцій, і щодо зобов'язань держави-окупанта відповідно до Женевських конвенцій. Тому це буде. Але це політичний документ, і, звичайно, він, я переконана, буде ухвалений. Ми робимо все, мобілізуємо всі дипломатичні зусилля для того, щоб він був ухвалений, і це буде величезний політичний інструментарій, оскільки це політичне зобов'язання для всіх країн виконувати рішення Генеральної асамблеї ООН. Що стосується взагалі Женевських конвенцій, це формат Міжнародного кримінального суду. Тут ми визнали ад-хок юрисдикцію на період злочини під час Майдану, і це визначений період певний, і злочинів, починаючи з моменту тимчасової окупації Автономної Республіки Крим
Російською Федерацією. Зараз йде досудове ще розслідування прокурором, офісом прокурора, який вже зробив доповідь по Криму, зараз збирає докази по Донбасу, і тоді, коли він співпрацює, я так розумію, з нашою Генпрокуратурою, з Міністерством юстиції, з іншими компетентними органами, і тоді вже передає всі матеріали, які в нього будуть наявні, всю доказову базу на розгляд суддів, на розгляд відповідних палат Міжнародного кримінального суду для подальшого розгляду. Україна, на жаль, не є стороною Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Так само і Росія не є стороною Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Тому це не так просто, як здається, хоча я абсолютно згодна з пані Наталією, що звичайно норми міжнародного гуманітарного права саме в частині міжнародного збройного конфлікту мають абсолютно застосовуватись по відношенню до Росії. Але ми робимо все можливе на різних треках. Тобто там, де ми бачимо, що юридично у Росії не буде юрисдикції, або вона зможе процедурно вийти з цього питання, ми намагаємося задіяти інші механізми, які нам допоможуть в процесі деокупації. Пані Наталя, от ми вже заговорили про міжнародні суди і про те, що Росія, в принципі, вона відмовилася виконувати, наприклад, попередні рішення суду міжнародного по дискримінації в Криму. Це стосовно Меджлісу і стосовно українських шкіл. А мадам Поклонська, така собі мадам Поклонська, написала, що стосується української мови, то в процвітаючому Криму на конституційному рівні забезпечені всі права мовних меншин. Тобто, от я про що вони відмовляються. Навіщо ми ці резолюції, чи можемо ми, чи дадуть вони можливість якимось чином все ж таки вплинути на ситуацію? Ну, як вже було зазначено, прямої дії, на превеликий жаль, ці резолюції не мають, тобто не розроблені механізми покарання, навіть і достатньо надійного моніторингу за виконанням чи невиконанням. І це велика проблема, зокрема на рівні ООН. Резолюція начебто вважається сильним документом, який стверджується обов'язковий для виконання, але ось країна, я причому не бачила офіційних заяв Росії, що вона відмовляється виконувати проміжні заходи від 19 квітня. Вона де-факто їх не виконує, але не робить заяв, що ми відмовляємося їх виконувати. А на тлі того, що, наприклад, Сполучені Штати говорять, що для порушників міжнародного права і прав людини, що їм не може бути місця, наприклад, в організаціях, які займаються якраз захистом прав людини. Тобто, фактично, Сполучені Штати вже починають вимагати певних реформ, як в Радбезі ООН, так і в міжнародних організаціях. Абсолютно точно. Ви просто мене випередили, бо я далі хотіла сказати, що, на жаль, немає механізмів прямої дії дотримуватися всіх позицій цих міжнародних важливих резолюцій, але створюється загальна платформа посилення тиску на Росії. І Сполучені Штати тут дійсно дуже важливий і цікавий приклад, бо це не єдине, чого вони вимагають. І якщо дійсно вдасться підвести до серйозної реформи ООН, де на рівні Радбезу дійсно, це вже виглядає як абсолютний нонсенс, коли держава-окупант, держава-порушник має право вето в Радбезі ООН і змушує шукати додаткові шляхи, як поза межами Радбезу домогтися виконання тих чи інших резолюцій. Тому будемо сподіватися, що це дійсно буде підставою для консолідації міжнародних зусиль, для того, щоб не тільки не кудись відсторонити питання Криму від більш кричущих питань, загроз, які перед світом і викликів
постають у зв'язку з КНДР і Сирією і таке інше. Але у мене просто запитання до пані Мар'яни. Просто цікаво, ви висловили впевненість, що буде проголосовано, ну, що третім комітетом це Хочеться немає вірити в це. сумнівів. Але ваш прогноз, скільки збере цього разу резолюція оновлена від 19 грудня, коли тоді було 70 голосів. Це ну, не так і багато, але беручи до уваги шалені лобістські зусилля Росії, все ж таки непогано. Як ви вважаєте, якої кількості голосів, якщо вийде це на Генасамблею ООН, буде проголосована ця резолюція, бо це для нас буде дуже важливий точка відліку, сигнал загальних настроїв міжнародної спільноти і покаже, з якими, може, країнами МЗС треба активніше працювати і таке інше. Ну, повірте, ми мобілізували і мобілізуємо всі зусилля дипломатичні для того, щоб, по-перше, і була ухвалена ця резолюція, і на інших треках, міжнародно-правових і так далі. Але що стосується прогнозів, я скажу так, прогнози – це невдячна справа. Особливо для дипломата. Я би не стала робити по кількості голосів, я можу тільки вас запевнити, що те, що стосується саме дипломатичного площини, політичної площини, ми робимо все можливе, працюємо з усіма нашими партнерами, щоб резолюція ця була ухвалена. Але хотіла би тут зробити застереження. Для нас не стільки важливі кількість голосів. Багато хто казав, ось 70 голосів там мало. Насправді це не мало для правозахисної резолюції, яка була ухвалена в минулому році. Якщо подивитись на інші резолюції з інших питань, були і менші, були і 20 голосів, і 30. Вони приймаються простою більшістю в рамках Генеральної асамблеї і є політичними зобов'язаннями ООН, країн-членів ООН. Я хочу сказати, що дуже багато країн, які свідомо не голосують проти будь-яких правозахисних резолюцій, тому що в них самих в країнах є проблеми з Ну так правами робить людини. Китай, наскільки я пам'ятаю. Є багато країн, тобто є багато країн різних регіонів. Є країни, які кажуть, давайте розглядати це на Женевський майданчик перенесемо, тому що там є Рада ООН з прав людини, давайте дивитися на Раді ООН з прав людини. Ну, теж формат ООН, але інший майданчик, там інша трохи розстановка сил. Але ми свідомо пішли саме знову ж, щоб повторно внести. Я не виключаю, що це буде і наступного року, тобто не буду робити такі далекосяжні прогнози. Тим не менш, ми хочемо тримати Крим на порядку денному, ми хочемо мобілізувати міжнародні зусилля ще більше для деокупації, ми хочемо санкційний тиск посилити, ми хочемо обов'язково забезпечити моніторингові місії в окупований Крим. І, звичайно, це також зусилля і для звільнення наших політв'язнів, які там тримаються в окупованому Криму. Тому про голоси я б зараз не стала говорити. Зараз ведеться така кулуарна робота, тиха дипломатія. Я думаю, що голосування в середині листопада, в принципі, покаже вже баланс сил, хоча до голосування на Генеральній асамблеї ще має пройти певний місяць. Тут, звичайно, робота ведеться. І Росія, ми розуміємо, не спить. Але я хочу наголосити, справа навіть не стільки в голосах, скільки в тому, як правильно помітила пані Наталя, в тому міжнародному політичному тиску на Росію. Тобто це ще один інструментарій для того, щоб дійсно тиснути політично на Росію. Вона боїться цього тиску, як би не показувала. Ще один інструментарій для того, щоб посилювати санкції в майбутньому або збережувати їх на тому рівні, на якому вони є, принаймні. І ще один інструментарій для нашої доказової бази Міжнародного суду ООН, тому що так ми можемо показати, ось дивіться, не виконали ці резолюції, наказ суду. Тобто Росія не озвучує ніякі позиції, але, як то кажуть, факти є факти. І факт – це така вперта річ. І для суду, особливо Міжнародного суду, це, звичайно, надважливо. А якщо можна, просто цікавий нюанс є в перебігу останніх подій. При тому, що Росія традиційно цей проєкт резолюції засудила, звинуватила Україну, як завжди, представник президента Росії в Криму раптом заявив, що у Росії, в принципі, немає заперечень проти міжнародних місій. От я про це хотіла спитати. Які будуть, звісно, з території Росії з'являтися в Криму. На мій погляд, це означає, що зараз буде дуже посилена робота по створенню фейкових українських і кримсько-татарських організацій, чиє завдання довести, що ніякої дискримінації
номінації, ніяких утисків немає. І як мадам Поклонська заявила, все чудово, прекрасна маркіза. Тоді я правильно- Значить, чи готова Україна до такого перебігу подій? Слухайте, ну я хочу тут доповнити з того, що ви говорите. Фактично звільнення, а це не звільнення, це депортація. Чого заявив Умєрова з Крима? Це про це. Це про те, щоб якщо туди в'їдуть місії, тобто Росія вже готується до того, що якщо там з'являться міжнародні місії, щоб там не було людей такого гатунку, які можуть говорити від імені народу. І тут мені цікаво ось що насправді дійсно наша робота, нам потрібно працювати там і всередині Криму в тому числі. Наскільки ми можемо це зробити? Перш за все, щодо міжнародних моніторингових місій, я згодна, що існує небезпека, що Росія, особливо в контексті останніх висловлювань, може піти знову ж такими, ну скажімо так, пограти трохи в шахи, певні такі якісь речі фейкові зробити. Давайте ми допустимо міжнародну моніторингову місію, покажемо на 2 дні буквально в якісь хороші місця, покажемо, як воно все гарно, там спокійно, і більш нікуди не будемо відвозити. Тобто буде визначений мандат дуже вузький, буде визначені якісь часові рамки дуже вузькі, і ті представники міжнародних структур, вони просто навіть не будуть мати уявлення. Це не те, про що ми говоримо. І це те, що ми доводимо нашим партнерам, і ми абсолютно з нами згодні і солідарні. Потрібна постійна діюча міжнародна моніторна місія в Криму, яка буде постійно фіксувати те, що відбувається, їздити по окупованому Криму, фіксувати ті всі злочинні порушення прав людини, основних свобод. Мати доступи до тюрем, мати до доступи всього. до тюрем, да, тому що я знаю, що їздила і пані Лутковська, яку мене бачила певну картину. Знову ж, що покаже Росія? Тобто вона може показувати якісь дуже такі елементи, маленькі фрагменти, щоб картина не склалася, особливо у іноземців, які дуже далекі, в принципі, наприклад, там приїжджають з різних. Тому така небезпека існує. Але наші партнери цього свідомі. Ілюзій щодо Росії ні в кого немає. Всі прекрасно розуміють, що Росія любить, це показав приклад, до речі, з миротворчою місією, любить дійсно грати в шахи, любить різні комбінації, але вона певною мірою передбачувана. Тому, звичайно, ми це розуміємо, але наполягаємо на постійно діючій міжнародній моніторній місії, яка має бути. Зараз є вони, тільки дистанційно працюють. Наприклад, моніторна місія ООН вже близько 20 доповідей зробила по окупованому Криму з прав людини. І це дуже сильні доповіді. Це знову ж наша доказова база, і це знову ж одні з елементів на треку деокупації. Що стосується роботи всередині Криму, це набагато складніше питання. І я згодна з вами, що потрібно це робити, і нам, але доступу туди насправді отримати Доступу дуже нема, важко. це правда, але ми все ж таки маємо визначати для себе пріоритетні групи, спільноти Абсолютно. і працювати. У нас працюють правозахисники, у нас працюють багато журналістів, хто дійсно фактично ризикуючи своїм життям. Ми отримуємо інформацію від них, вони намагаються допомогти нашим політв'язням, і ми спілкуємося з ними на постійній основі також і з адвокатами, з правозахисниками. Разом з тим, дійсно, оскільки це територія України, у нас тут є певні моменти, у нас немає представництва чи консульства, чи дипломатичних представництв. Це територія України, яка є окупованою. Тому робота має вестися, разом з тим доступ Росії, на жаль, нам не дає. Слухайте, ну тут є певна пастка для Росії, тому що коли вона не допускає місії, місії працюють з української території, на українській території і дають звіти один другого більш жорсткий. Допустити, тобто і Росія, вона фактично, їй дуже важко тепер ігнорувати сам факт того, що місії мають в'їхати в Крим. Вона вже починає шукати, на мій погляд, можливість якось обманути світову спільноту для того, щоб імітувати. Для мене це така певна ознака, що ми поступово відкриваємо питання Криму, яке Путін закрив, як він собі пояснив. Вони так вважають, що закрите воно ніколи не було і не буде закрите. Причому для мене це ознака того, що Україна як держава на сьогоднішній момент перехопила в цьому плані, якщо не ініціативу повністю, ну ініціативу так в тому числі, але тепер ми є тією державою, з якою говорять не просто як з країною, яка потерпає від агресії, а з країною, яка представляє Крим на міжнародній арені. Тобто, бо від нас іде інформація, від нас ідуть правозахисники, від нас їздить Міжліс, від нас все це відбувається. Це вкрай важливо. Я хочу зрозуміти, от чи дочекаємося ми колись
оцих перемовин по Криму? І про що вони будуть? Вони постійно йдуть насправді. Просто Я немає маю на єдиного увазі майданчику на такого. по деокупації. Вони немає єдиного майданчику, на якому б обговорювалися питання деокупації, як, наприклад, мінський майданчик, як можна його назвати, по Донбасу. Але тим не менш, наше керівництво, і президент, і наш міністр закордонних справ на всіх міжнародних майданчиках, форумах, в усіх організаціях порушує питання як деокупації, так і звільнення політв'язнів. І останні приклади це, в принципі, те, що Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров вільні. Це безпрецедентний досить був випадок, тобто ми свідомо не розкриваємо деталі, тому що ці питання можна, скажімо, механізми, алгоритми можна задіяти при звільненні інших політв'язнів, а в окупованому Криму, можливо, навіть і в Росії самій, хоча це дуже складно. Там у нас, якщо не менше 16 політв'язнів, і до 2 з них, наприклад, до Сінцова і Кольченка взагалі не було доступу. Так само, як і до деяких і кримчан, Сейфулаєва і, якщо не помиляюсь, Ваїтова. От нещодавно був доступ нашого консула до Зайтулаєва. Це надзвичайна була перемога. Тому що він зник на місяць. Ми боролися, він зараз в Башкортостані, наш консул туди їхав дуже багато днів, він реально там майже сидів цілодобово для того, щоб отримати доступ. Тому що це надзвичайно важлива складова надання допомоги нашим громадянам і знати, що відбулося, яка ситуація. Тобто ми без спілкування з цими людьми ми не маємо також реальної картини. Але, звичайно, тому ситуація в цілому вона не проста по деокупації, але питання Криму завжди піднімається. Просто вона має різні сегменти – юридичні, інформаційні, політичні. І на кожному треку ми намагаємося працювати. Є публічні такі ж формати, є непублічні формати. Задля того, щоб не зашкодити справі, ми розуміємо, що це процес надовго, це не процес одного дня. І, звичайно, ми працюємо, але не все в дипломатії можна розкривати. Так, можна ще трохи про міжнародну присутність і місії. Як на мене, ключові слова саме постійна моніторингова місія. Це надзвичайно важливо, хоча є в нас і такий цікавий досвід, як така, ну, начебто неурядова, неформальна турецька місія 2015 року, на яку Росія сподівалася, як на те, що будуть позитивні на її користь висновки. Турки приїхали, подивилися, поїхали і дали дуже жахливий для Росії звіт. Тобто, і ще одне, все правильно, що працювати в Криму Україна офіційно не може, але я просто хотіла би висловити величезну повагу і вдячність тим кримським людям, які насправді надають інформацію, не афішуючи себе, наражаючись на безпеку, намагаючись її уникнути, і тим не менше саме вони створюють оту базу фактичних даних, яку, я сподіваюся, повною мірою використає Україна в червні 2018 року, коли Україна має представити свій маніфест по позову в Міжнародному суді ООН. Просто, я думаю, ми всі маємо віддати належне цим, без перебільшення, героїчним людям. Не тільки тим, хто вже засвітився, як знамениті адвокати, там Еміль Курбедінов і інші, але тим, хто насправді працюють, знаєте, на найнижчому рівні на ґрунті, але саме вони надають безцінні свідчення, які складуть основу української позиції в цьому позові. І в продовження цього я хотіла сказати, що у нас в МЗС створена громадська платформа зі звільнення політв'язнів, і ми дуже тісно працюємо саме з кримськими правозахисниками. І от у нас буквально тиждень тому був телеміст навіть, і це дійсно героїчні люди. Тобто, не буду, звичайно, називати там імен, прізвищ, але це дійсно героїчні люди, які навіть не бояться спілкуватися і надають допомогу. Ми дійсно прийшли до того, що є необхідним створення спеціального фонду допомоги рідним політв'язням. Тобто це треба теж передбачати в бюджеті, наприклад, на наступний рік. Ми обговорили різні питання, і механізми звільнення, і надання допомоги рідним, і адвокатська допомога, і консульська допомога. Тобто різні складові. Але дійсно, от це люди абсолютно
перед яким я дійсно схиляю голову, тому що я вважаю, що вони працюють в надзвичайних умовах і роблять дуже багато. І також я хотіла би дійсно сказати, що багато хто там інколи питає, чому ми не маємо доступу там до тих політв'язнів в Росії, саме не в окупованому Криму, в Росії. Я скажу чесно, що наші консули – це фактично герої. Тобто в таких умовах, в яких вони там працюють, я не знаю, хто би витримав. Тобто реально їздити по всій Росії в рамках такої агресії і будучи під небезпекою, вони реально працюють цілодобово, і це люди, які не побоялися. І навіть в цьому році у нас, наприклад, декілька людей поїхало туди працювати дійсно патріотично налаштованих, які хочуть допомогти Україні і звільнити наших політв'язнів. Тобто це дійсно величезна повага. В нас залишається дуже мало часу. І я все ж таки, знаєте, от що мені цікаво в цій історії, це насправді те важливо, те, що сталося за оці 3 роки, це прорив, це справді прорив, який здійснила і українська дипломатія, і українські громадяни, і правозахисники, і адвокати. Ми розуміємо, що ми дорослішаємо, і що ми рухаємося в правильному напрямку. Але наша кінцева мета – це деокупація Криму. Абсолютно. І от тут питання, як це має відбуватися, на ваш погляд? Що це має бути? Майданчик, Женева Плюс, про який говорив пан президент, або Росія просто піде, як вона пішла, наприклад, там з країн Східної Європи. Як це має бути? Мабуть, ідеального рецепту немає, на жаль. Але можу запевнити, що перемовини на найвищому рівні з нашими світовими лідерами і з нашими міжнародними партнерами щодо деокупації Криму не ведуться. І ось ці навіть судові позови, резолюції, які приймаються не тільки в рамках Генеральної асамблеї ООН. У нас прийнято в рамках, наприклад, Ради Європи на рівні Комітету міністрів десь близько 10, парламентської асамблеї близько 8, в ОБСЄ близько 2 резолюцій, в рамках Ради ООН з прав людини, якщо не помиляюсь, 4 резолюції по Криму. Це все робота, яка дійсно створює величезний політичний наратив і тиск на Російську Федерацію. І чим більше цей тиск, тим слабша Росія. Чим більше санкційний тиск, тим слабша Росія. І це наша мета. Тобто ми повинні робити так, щоб Росія була дійсно слабкою, ще слабкішою щоразу. І тільки тоді, фактично, мабуть, мета буде реалізована. Тоді можна буде вже, скажімо так, відкрити ці двері для деокупації по-справжньому. Зараз йдуть перемовини, але це не просто. Тому що Росія, безперечно, намагається абсолютно абстрагуватися від цього питання. Тим не менше, я можу вас запевнити, що ми робимо все можливе для того, щоб це питання було завжди на порядку денному. Пані Наталя, 2 слова буквально. Ваша думка. Ця резолюція – це крок до деокупації? Ця резолюція дійсно важлива, це ще один внесок в загальну справу, але я б хотіла на завершення зазначити, що головне досягнення в проблемі деокупації Криму, на мій погляд, що оці численні окремі зусилля, документи, санкції і таке інше призвели до того, що абсолютно жорстка позиція Росії питання Криму закрите, не обговорюється, Крим російський, крапка. Суттєво змінилося. І з цього приводу, хоча тільки лінивий не дошкуляв пані Ксенії Собчак, як кандидату з її висловленнями по Криму, я думаю, що це ще одна ознака. Випробувальна кулька, як подивляться в Росії, тобто з'явився предмет для дискусії не тільки в міжнародній спільноті, а в самій Росії, який довгим часом, з 2014 року, Росія намагалася зупинити, заперечити, закрити і таке інше. Тобто будемо сподіватися на те, що Україна все ж таки виробить якусь цілісну стратегію деокупації, причому не в кулуарних форматах Ради національної безпеки і оборони, не в рамках окремих міністерств, а відомств, а з залученням дійсно громадянського суспільства, незалежних експертів. І це навіть без особливого розголосу все ж таки має бути покладено в основу всіх інших зусиль і всередині України, і на міжнародній арені. І останнє, що хочу сказати, Україна і досі недостатньо використовує як важливий
привід необхідності деокупації права корінного народу, кримських татар на власну територію, на все, що на ній відбувається, це дуже сильний аргумент. Бо всі ці розмови про знов референдум, хто буде вирішувати Ну, так, долю майбутнього Криму, не враховують цього фактору. Це важливо, не і це- може бути не тільки неконституційного регіонального референдуму в Україні, не може бути без відповідального слова представницьких органів корінного народу ніяких питань про майбутнє Ну, це Криму. це питання в тому числі вже і внутрішньої політики, бо насправді я згодна з нашими гостями, що те, що робиться сьогодні на міжнародній арені, це створюється певний дуже вузький коридор, по якому російського звіра поженуть до капітуляції. Так має бути. А ви не перемикайтеся, ми повернемося через кілька хвилин. В нашій студії буде Інвір Кадиров і Едем Сімідляєв. І ми будемо говорити про репресії в Криму.